Таке було все життя, і так воно пройшло, і так воно проминуло. І тільки про то я не забуду, що хтось колись мене кохав. Тятя! Що ти? Jestem tu w Londynie, nie chcę tu być, ale też czuję, że coś mnie tutaj trzyma. To Karina z Polski, tak? London. Żurnalistka? Filmy robię. To dużo ciekawe. Ти будеш пробувала? А буду. Не, але. Ти ж не лапала руки. То ніч. Роки прожила зі своїм чоловіком, 53 роки, а вже 15 літ його нема зі мною, а я ще живу. О, добре? Пиво солі. Солі? Пиво солі, коли відкладеш. Відкладеш сам солі. Мені хоче приятно. Ти ще не можеш не нервувати. Добре, добре. Так? Добре. Ну, все. Добре. Щось тебе до мене привернуло. Так. До мого дому, до того, що добра. А видиш, що то дові Україна. Все тобі дало все. То, що ти поїхала до нас.